Це паракомбуктомат, він дозволяє готувати в два рази швидше та зберегти соковитість та корисність страв. У НВК «Престиж» опановують нове кухонне обладнання для приготування та зберігання їжі, а також миття посуду. Запрошений до навчального закладу запорізький кухар-інструктор Артур Ткаліч показує працівникам харчоблоку майстер-клас із роботи з новою технікою. У нас є марміди, які дозволяють нам тривалий час зберігати перші страви гарячими. Переобладнання харчоблоку полегшує щоденну працю кухарів і дозволяє готувати якісні, естетичні і корисні для дітей страви, кажуть жінки. Ми відмовились від жирної піщі, від жареної, і з таким обладнанням воно все запечене, дієтичне, і дітям це корисно. І смачно. І смачно, так. Да. Дітки їдять, їм дуже подобається. Стало зручніше, тому що за 2 хвилини ми можемо вимити зразу 18 тарілок. По-перше, йде обробка, температура води витримується. Набагато легше. Легше на наші руки. До 2019 року кухарі «Престижу» користувалися старою збіркою рецептурних страв. Від 1957 року до впровадження нової системи харчування підштовхнули самі діти, розповіла медична сестра закладу Юлія Кудловська. Діти відмовлялися від деяких страв, збільшувалась кількість відходів. Тому ми занепокоїлися і стали впроваджувати страви зі збірника Євгена Клопотенка. Ці страви яскраві, сучасні, з красивою подачею і смачні та корисні. Євген Клопотенко в своїх стравах використовує завжди свіжі продукти. І зі звичайних продуктів в нього виходить яскрава, незвичайна страва. Задоволені новою системою харчування у навчальному закладі і батьки. Здорове харчування за меню Клопотенка. Моїй дитині подобається, смачне, їсть з задоволенням. У НВК «Престиж» безкоштовно харчуються учні початкових класів та пільгових категорій. Для школярів середньої та старшої ланки тут також планують впроваджувати рецептурні страви Євгена Клопотенка. Загалом з минулого року навчальні заклади Запорізької області поступово переходять на харчування за методом українського кухара. Значною мірою це залежить від їх фінансування органами місцевого самоврядування та затверджених законодавством нормативів шкільного харчування, повідомила заступниця директора департаменту освіти та науки Запорізької облдержадміністрації Олена Сороченко. Хтось один, хтось два, хтось десяток рецептів використовують у своїх закладах. Салати. Дуже подобається дітям котлета по-київськи, це також дуже цікавий такий, соуси різні. Але це тільки початок. З 1 вересня будуть створені нові нормативи Міністерством освіти, Міністерством охорони здоров'я, нормативи харчування. І там вже в основу будуть закладені повністю рецептурних справ саме за Євгеном Клопотенком. Наразі є такі експериментальні, кожна школа вирішує самостійно. Зміна системи харчування у загальноосвітніх навчальних закладах великою мірою залежить і від оновлення шкільних харчоблоків, повідомила Олена Сороченко. За її словами, для цього школам Запорізької області з державного бюджету торік було виділено 16 мільйонів гривень. 65 закладів із 520 отримали кошти, але їх, вочевидь, замало, і більшість шкільних кухарів працює на старому обладнанні. Балабинська школа на переобладнання харчоблоку отримала 500 тисяч гривень із держбюджету та 50 тисяч із місцевої казни. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.